Вітаю на Суспільному. Півтора місяці волинські піротехніки, троє саперів та двоє водіїв, знешкоджували вибухонебезпечні предмети на деокупованих селах Краматорського району Донецької області. За цей період вибухові пастки після російських військ знаходили практично скрізь – на подвір'ях, дорогах, у колодязях і дитячих садочках. Про особливості роботи піротехніків у воєнний час говоримо далі на Суспільному з Віталієм Гаврилюком, заступником начальника групи піротехнічних робіт у Волинській області. Вітаю на Суспільному, пане Віталію. Доброго дня. Розкажіть найперше, чому і коли вирішили стати піротехніком? В дитинстві мені подобалося там якісь винаходи, щось майструвати. По закінченню школи я захотів поступити саме в ДСНС, отримати професію, тому що пішов я по стопам свого дядька. Мій дядько працював в ДСНС, займався спортом, був саме пожежним. Поступив я в Харківську область, і там був факультет цивільного захисту. Була і пожежна безпека, були і психологи, але я саме обрав факультет цивільного захисту, і там одна з спеціалізацій була піротехніки. Нам показали особливості роботи, всілякі фотографії, чи витримає наша психіка. В принципі, для мене це, скажімо, норма. Ось, і я вирішив стати піротехніком. Скільки років ви вже на службі? На службі я з 2014 року. З самого початку я обіймав посаду начальник постового зв'язку, тобто займався я зв'язком в області. А вже в 2016 році я прийшов на посаду начальника відділення в групу піротехнічних робіт, у зв'язку з ситуацією в країні. Я з 2016 року вже саме займаюся піротехнічною справою. Чим ваша робота є небезпечною? Будь-який вибуховий пристрій чи вибухонебезпечний предмет, а саме боєприпас, може здетонувати в будь-який момент. Їх є різні види. І небезпечною – це ураження осколками і фугасна дія боєприпасу чи вибухового пристрою. Можна загинути. Зважаючи на усі ці особливості роботи, які ви щойно назвали, чи є страх? Страх є у кожного піротехніка, тому що піротехнік без страху – це, скажімо, камікадзе. Піротехніка повинен бути страх для того, щоб не зробити помилки тій чи іншій дії, яку він робить з вибуховим пристроєм. Обов'язково страх завжди присутній, тим більше, що зараз, в воєнний час, коли ми виконуємо завдання, кожного дня боїшся і не знаєш, що з тобою буде. Як родина ставиться до вашої служби? Родина так само, як і я, з осторогою. Звичайно, що всі бояться, всі переживають. Ось. Але я всіх заспокоюю, що в мене така робота. Кожна професія є по-своєму небезпечна. Моя дуже небезпечна, але я це вчив, я знаю, як працювати з цим. Як готуєтесь до виїздів, до розмінування території? Обов'язково спілкуємося з ротацією, яка була перед нами. Вони вже нам якби розповідають про специфіку. Ось, наприклад, зараз є в нас такі металодетектори, валони. Ось вони є на батарейках. Зараз в такий мороз батарейки відразу сідають. Потрібно металошукачі на акумуляторах. Тобто все по специфіці. Перевіряємо техніку, щоб вона не підвела нас в прямуванні туди. І так само під час виконання. Яке має бути екіпірування? Піротехніка чи всього вистачає для роботи? Каска, бронежилет, наколінники, налокітники. Це теплий одяг зараз взимку. Щуп обов'язково, металодетектор обов'язково. Це таке саме мінімальне екіпірування, а все остальне – це вже допоміжне. Карімат, спальник. Не завжди знаємо, де ми будемо ночувати, ось, і де ми будемо виконувати роботи. І на як довго ми затримуємося. Звичайно, що ми в темний час доби ми не працюємо, але все одно буває, що потрібно завершити свої роботи. Нещодавно повернулися ми з Краматорського району Донецької області. Це зазвичай райони ведення бойових дій. Ось це деокуповані території і також території, які були під обстрілами. З реактивних систем залпового вогню, так само і танковими. Які трофеї знаходили і що бачили вперше? В яких умовах доводилося працювати? Знаходили ми безліч, скажімо, трофеїв. Це і РПГ, і гранати, і вистріли осколкові. Різних типів і різних країн-виробників. І не все те, що ми там знаходили, ми вивчали. Було багато дуже сильно новинок. У разі того, коли ми не знаємо, що це таке, ми фотографуємо, чи маркування, чи вигляд цього вибухонебезпечного предмета. І є відділ, який відразу нам дає відповідь,
що це таке і що можна з ним робити, що не можна з ним робити. Що найважче у повсякденній роботі піротехніка, коли він розміновує, як от Волинська бригада піротехніків та нещодавно звільнені від окупації села і території Краматорського, до прикладу, району? Найважче це те, що великі території є замінованими саме протипіхотними мінами. Дуже важко в плані того, що кожен крок потрібно оглянути і дивитися. Зараз взимку взагалі впав сніг, протипіхотну міну, таку як пелюстка, взагалі не видно. Або вона може бути під льдом. А металодетектор її бере як звичайний осколок, тому що там металевих елементів дуже мало. Кожен сигнал металодетектора – це потрібно, скажімо, оглянути. Території великі, ось, які треба розмінувати, да? А можливості, скажімо, через погодні умови, рослинність і так далі, маленькі. В таких умовах важко розрізнити міни, я правильно розумію, так, і вберегтися від травмувань. Так, важко побачити саме протипіхотні міни, такі як пелюстка. Взагалі, можна навіть попасти на таке мінне поле, навіть прямуючи до місця виконання завдання. А виконували ми завдання по відновленню лінії електропередач і всіляких комунікацій. Під час ротації, чи були випадки травмувань серед ваших колег, або як вдається вберегтися від поранень? Саме наших волинських піротехніків поки що, дякувати Богу, не було. Ось, але колеги з інших областей були випадки травмування, ось, і загибелі також. Як вберегтися? Звичайно, бути обережним, бути уважним. Фактично, у час повномасштабного вторгнення Російської Федерації роботи у піротехніків будь-яких підрозділів на території України додалося. Додалося, так, так. І чисельність всіх піротехніків кожної області збільшилося в два рази. Які території найчастіше заміновували російські війська? От, якщо пригадати вашу останню ротацію, де ви знаходили ці вибухові пастки найчастіше? Заміновували, звичайно, що під'їзні дороги, тобто до їхніх позицій, також поля, де можна там проїхати технікою, також там до їхніх позицій. Такими системами залпового вогню мінували абсолютно хаотично. Тобто просто зашкодити, просто щоб населення постраждало. Ці обстріли могли не стосуватися військових. Ці обстріли були заради того, щоб просто загинуло чим побільше людей, чим побільше травмувалося. Заміновано було абсолютно все. Я від власних домогосподарств, да, городів, полів, так і, скажімо, дороги, і ті самі лінії електропередач. Чи доводилося вам на останній ротації працювати під обстрілами? Ми їх чули, вони трошки були трішки далі. І був такий випадок, коли обстріли йшли в нашу сторону, але ми швидко зорієнтувалися, побачили, де почалися перші вибухи, і відразу сховалися в безпечне місце. Перечекали цей обстріл, це було в лимані. І тоді ми продовжили роботи, звичайно, тому що обстріли – це там, скажімо, це буденність. Ось, і не працювати там, де обстріли, ми не можемо. І знати, де будуть обстріли в той чи інший момент, теж не можемо. Нам потрібно робити свою роботу. Як зустрічали вас місцеві жителі, які жили вже на звільнених від окупації території? Зустрічали нас по-різному. Були люди, які в нас вітали щиро і хотіли нам допомогти, і пропонували чай чи ще будь-що. Ось, а були такі, які не сильно були задоволені. Ось, але це дуже маленька кількість. Вони змучені, вони пригнічені, вони ще на сьогоднішній момент вони живуть в підвалах своїх багатоповерхівок, готують їжу на вулиці, на кострах, на мангалах. Всі розуміють, що їхні домівки зруйновані, що потрібно буде це все відбудовувати. Надіються на те, що це буде набагато швидше. Чим небезпечні нерозміновані території досі, так? Яких правил мають дотримуватися жителі нещодавно звільнених від окупації міст і сіл? Люди повинні розуміти, що такі, скажімо, території, як ліса, поля, це зараз заборонені території, тому що ці території ще не розміновані. І рухатися, звичайно, тільки по дорогам або в своїх домівках, там, де вже були піротехніки. Правил безпеки мають дотримуватись і волиняни, які мешкають у прикордонних селах на кордоні з Республікою Білорусь. Від військових заклики теж лунали неодноразово не відвідувати ліси, так, користуватись лише головними дорогами, бо території теж заміновані. Що порадите жителям Волинської області у цій ситуації? Я радив би виконувати ті,
скажімо, ті поради, які говорять військові, так само і ДСНС, і взагалі всі силові структури. І обов'язково їх виконувати, не бути відчайдухами, дочекатися того мирного часу і тоді будемо ходити скрізь. Про що думаєте? Розміновуєте чи знешкоджуєте міни на деокупованих територіях? Звичайно, думаємо, як би все зробити правильно, не допустити помилку. І, звичайно, щоб повернутися додому живим, здоровим, не травмованим. Які території далі плануєте розміновувати? Підрозділи нашої області залучені саме в Донецьку область, Краматорський район також їздять, і в Святогірськ, і в Лиман. По мірі звільнення територій наші піротехніки пересуваються вперед. Пройде зима, розтане сніг, і навесні ми поїдемо і двома розрахунками, можливо, і трьома, і може буде таке, що і в різних напрямках. А звичайно, що це і Харків, і Херсон, і Миколаїв. Скільки часу знадобиться, на вашу думку, аби розмінувати після вторгнення російських військ усю територію України? Мені здається, що не десятки, а сотні років. Тому що, скажімо, після минулих війн, да, ці ржаві, вибухонебезпечні предмети, ми навіть на території своєї області знаходимо ще по сьогоднішній день. Ось, тому після такої жорстокої війни, яка зараз, я думаю, що це буде як мінімум від 50 до 100 років. Дякую вам. Глядачам нагадаю, що про особливості роботи піротехніків у воєнний час сьогодні на Суспільному ми спілкувалися з Віталієм Гаврилюком, заступником начальника групи піротехнічних робіт у Волинській області.